Увага! У досліді використовується їдкий луг. Експеримент можна проводити тільки у захисних рукавичках і тільки під наглядом дорослих. Привіт! Останнім часом я захопилася видовищними хімічними реакціями. Та оскільки маю тепер безліч хімічних реактивів, мені є що показати. Герой дня сьогодні – сульфід натрію і його взаємодія з різними речовинами. Дія перша – перманганат калію або марганцівка і гідроксид натрію або їдкий луг. Додамо до слабкого розчину марганцівки невелику кількість їдкого лугу і розчин сульфіду натрію. Неймовірно гарна реакція, яка чомусь нагадала мені хвостове оперення павича. Називається вона нудно. Окислення сульфіду натрію перманганатом калію в лужному середовищі. А виглядає круто. Дія друга. Сульфат міді або мідний купорос. У слабкий, такий гарненький розчин купоросу додамо трішки сульфіду натрію. Ця реакція нагадала мені фантастичну сніжну кулю, наприклад, з якоїсь Альфа-Центавра. Ці дивні пластівці салатового кольору – це так звана сіль шевреля або сульфід міді. Дія третя. Розчин йоду. У спиртовий розчин йоду, розведений водою, доливаємо сульфід натрію. Бац! Нема нічого. Колір просто зник. Виглядає чарівно. А називається... О-хо-хо! Реакція окислення сульфіту в сульфат і відновлення йоду до йодид іона. Раджу повторити. Тепер, коли я вивчатиму хімію у школі, то буду знати, які насправді дива ховаються під нудними формулами.